1 вересня 1939 року нацистська Німеччина напала на Польщу, розповідає історик професор Микола Кучерепа. У цей день розпочалася Друга світова війна. Микола Кучерепа говорить, що за різними підрахунками українців, які воювали в рядах польського війська, було 120-200 тисяч. Вже в перші дні війни вони гинули в боротьбі із нацизмом. І в тому рахунку досить багато волинян. Волиняни, як правило, служили в сухопутних військах, служили в піхотних військах і в кавалерії. Ця війна, яка розпочалася наступом з Заходу, відповідно до домовленостей між нацистською Німеччиною і більшовицьким Радянським Союзом, довгий час було узгодження, яким чином подати цей напад Радянського Союзу на Польщу. Зійшлися на тому, що Польща перестала існувати як держава, і Радянський Союз не може покинути своїх єдинокровних братів українців і білорусів, і тому йде на допомогу, йде з визвольним походом. До війни поляки готувалися завчасно, каже історик Антон Бугайчук. Навіть пересічні громадяни знали, що Польща готується до війни. Наприклад, у Луцьку збирали пожертви на армію, їх урочисто передавали, відбувалися військові навчання. І Польща намагалася максимально показати, що вона готова до оборони не тільки від Німеччини, але від Радянського Союзу. І тут це, зокрема, стосувалося Волині, бо тут навіть будувалися певні укріплення. Історик Микола Кучерепа говорить, після зміни державності польської на радянську близько 20 тисяч українців потрапили у полон до поляків. Пізніше Радянський Союз захопив близько 200 тисяч польських військових. Офіцерів розстріляли, рядових українців відпустили. Значна частина волинян і галичан з радістю зустрічали Червону армію, влаштовували їм такі тріумфальні арки, будували, наприклад, як виглядала ця арка в Любомлі. Це з однієї сторони стояв нацистський прапор, прапор нацистської Німеччини, з другої радянський серпастий молотастий прапор, зверху гірлянда з ялинки, і посередині стояв тризуб і синьо-жовтий прапор. Частина населення Волині сприйняло радянську владу так дуже обережно, а частина навіть з ворожістю прийняла, і особливо організація українських націоналістів, яка почала, по суті, боротьбу в підпіллі. Микола Кучерепа розповідає, що війна розпочалася для українців 1 вересня. Пам'ять про загиблих вшанували облаштуванням меморіального комплексу «Вічної слави» в Луцьку. Історик каже, на вході в меморіал висить хибна дата початку Другої світової війни – 41 рік. Нині її міняти не планують, розповіла Суспільному працівниця департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Любов Грабовська.